Для Богдана, Наталки та Віталіни шкільний дзвінок сьогодні пролунав востаннє. Вони – випускники Покутинецької загальноосвітньої школи. Їх цьогоріч лише троє. Біль, що лишаємо таку школу, жалко дуже. Ну і радісно, що вже стала дорослою. Вчився нормально. Бувало таке, що не без випадків. Яких? Це? А це вже цікаво. Ну, було таке, що вікно розбив. А от батьки школярів сліз не стримують. Вже з 1 вересня їхніх чад можуть перевести до іншої школи – у Зіньків. А це за 11 кілометрів від їхнього села. Кажуть, якщо у теплу пору року добратись туди не проблема, то взимку – просто катастрофа. От зимою закурили наші дороги і були такі дні, що у нас по 3 дні не було дороги прогорненої в село. І що з цим дітям робити? От поїде воно в сусіднє село, рано поїде, а до вечора закурить сніг, і чим її доставити сюди? Довезу до перехрестка нам діти, а 4 кілометри лишать, і діти пішки будуть полями йти. Ми проти. Нам зовсім не вигідно наших дітей відправляти на другі села, тому що дітей не будуть мати ні за що наших. Можливе закриття цієї школи – проблема не лише для батьків, а й для вчителів. Якщо двері навчального закладу таки зачиняться, люди просто залишаться без роботи. В Зінькові нам не пропонують роботи, тому що немає годин. Отак, як мій фах, я вчитель іноземної мови, там є свої три вчителі іноземної мови. Так само от вчителька, моя колега Тетяна Михайлівна, так само вчитель математики. У районному управлінні освіти кажуть, утримувати школи з такою маленькою кількістю дітей не можуть, бо коштів у державній скарбниці немає. Вихід лише один – перевести учнів середньої ланки до Зіньківського НВК. Ця школа, єдина в області, стала учасником міжнародного пілотного проєкту, який розробило Міністерство фінансів України. Тож незабаром цей навчальний заклад отримає фінансування від міжнародних донорів. Будуть виділені кошти на зміцнення матеріального, технічної бази цього навчального закладу, на зміцнення навчальних кабінетів, на забезпечення сучасною комп'ютерною технікою і інші заходи. Всього планується виділення на цей навчальний заклад з донорами іноземними приблизно 4,5 мільйонів гривень. Сьогодні у Зіньківській школі навчається 229 дітей. Вона ж розрахована майже на 400, тому посадити за парти максимум 15 з прилеглих сіл зовсім не проблема. Дітям створені дуже гарні умови. І коли до нашої школи приїжджають люди, навіть з Києва, з Хмельницького, і ходять по школі, кажуть, Боже, невже в селі може бути така гарна школа? Дуже гарний колектив педагогічний. До того ж, на базі навчально-виховного комплексу є чимало гуртків і секцій, плюс просторі кабінети та хороша технічна база. А отже, більше можливостей для навчання та розвитку дитини. Проте покутинецькі вчителі та батьки запевняють, їхній школі теж є чим пишатися. В Зіньківській школі 12 дітей на один комп'ютер, то у нас 1,5 дитини припадає на один комп'ютер. Ну і взагалі всі дітки в нас харчуються, в нас є біля школи, в нас є сад, в нас є 76 соток землі, з якої ми збираємо урожай. Чи не найбільше переймаються можливим закриттям школи самі діти? Кажуть, важко буде покидати рідні стіни та друзів, а ще важче буде завести нових. Тож сьогоднішнє свято останнього дзвінка стало сумним прощанням з такою рідною школою.